У 4-й клас Тернопільської 16-ї школи ходить дівчинка, яка втратила зір за кілька місяців після народження. Але зараз вона навчається на рівні зі зрячими дітьми, має хороші оцінки і тішиться наукою. І все це стараннями вчительки, яка заради Марічки вивчила техніку Брайля, освоїла читання на осліп і спробувала жити так, як її учениця. Про спільні і немарні зусилля педагога і школярки у наступному сюжеті. Марічці 11 років. Сьогодні у звичайній школі повністю незряча дівчинка почуває себе зручно і комфортно. Вона добре пише, читає і має хороші оцінки. А все тому, що тут знайшла людей, які її підтримують і допомагають у навчанні. Чисті. Так, молодець, добре, далі. Краплі. Угу, так. Цього. Угу. Марічці було б нелегко у звичайній школі, якби не Мирослава Петрівна. Вчителька, почувши, що навчатиме незрячу дівчинку, спеціально вивчила шрифт Брайля. А тепер індивідуально працює з Марічкою, разом пишуть і читають. Єдине, розповідає педагог, бракує літератури для читання на осліп. Ну, проблема найбільша була для нас підручники. Підручників не було. В першому класі нам дали букварик з Березовиці школи для незрячих, але букварик ще 70 якогось року випуску з радянських часів, і там багато оповідань було про Радянський Союз. Ті тексти пропускали, але більше ми писали самі. Мама писала багато, от я давала наші підручники, вона переписувала так, як отут ми з Марічкою написали текст, або я писала також, вони мали ще одну дошку і ще один грифер, то я мала вдома свій дошку і грифер, і писала так, як Сухомлинський, після війни підручників не було, то самі писали ті підручники. До інтернату, де навчають незрячих, батьки Марічку віддавати не хотіли, бо вважали, що їй буде важко там подбати самі про себе. І не прогадали, у звичайній школі знайшлася і вчителька, яка полюбила дівчинку як рідну, і однокласники, які їй допомагають. Ну, ми допомагаємо одного разу, ми заводимо деякі діти, заводять її в їдальню, ми так само допомагаємо їй. Ми так само дуже дружимося з нею з першого класу. Так. Яка Марічка? Ну, Марічка добра, ми любимо з нею гратися. Чуйна і ввічлива, так. Вона гарна людина. Вона дуже добра, вона завжди, ну, допомагає деколи. Ми їй теж допомагаємо, вона постійно на день народження її всіх пригощає. Діти навіть дбають, щоб Марічка мала твердий папір для читання. Ми приносимо такі обкладинки від зошитів, і щоб Марічці було зручно, вона вибиває по зовнішній стороні, а от потім читає. Це прості обкладинки від минулих зошитів, які були такі. Він підходить більше, тому що він дуже твердий, і на ньому зручніше виписувати букви та стукувати. А за добро Марічка добром віддячує. Дівчинка не тільки сама читає технікою Брайля, а й вчить цього своїх однокласників. А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Л, С, Т. На уроки дівчинку водить брат. Вони навчаються в одній школі. По-перше, приїжджала до неї вчителька така, що їй показувала той шрифт Брайля, то все. А потім мама більше з нею. Потім вже та вчителька Мирослава Петрівна і теж почала вчити цей шрифт Брайля. І от зараз Мирослава Петрівна і мама, вони більше з нею пишуть, читають, все таке. А головне, Марічці цікаво, і завдяки читанню вона краще уявляє, який цей навколишній світ. Про березу, наприклад, про білку, а що найти? Про голуба. Марія Петрівна старається, щоб її учениця здобула добру освіту і щоб попереду її чекало світле майбутнє. Педагог каже, що ця дитина стала їй дуже близька, тому чим зможе, буде її підтримувати.